На Дніпропетровщині стартувала програма розвитку соціально незахищених верств населення «Stronger Together». Проект передбачає проведення психологічних і соціальних тренінгів, а також низки панельних дискусій на теми стосовні ментального здоров'я людини. Все для того, аби виховати у молоді лідерські навички та інтегрувати нове покоління у суспільство. Про ментальне здоров'я сьогодні поговоримо із гостями нашої студії. Це координатор проєкту «Stronger Together» Сергій Кривогус та тренерка Джекі Гарлок. Доброго вечора нашим гостям. Перше питання до вас, мабуть, Сергій. Що це за проєкт? Коротко розкажіть і які заходи він передбачає. Доброго вечора. Дякую, що ми сьогодні з вами. Що це за проєкт? Це проєкт американського консульства, молодіжного центру Освіторіума, Дніпропетровської обласної ради, Міністерства молоді та спорту, Міністерства соціальної політики. Тобто у нас з'єдналася така синергія, яка включила в себе тренінги для молодіжних працівників, соціальних працівників, вчителів і для дітей лідерський курс на тему травма та ментальне здоров'я. Тобто це психологічний стан молоді, дітей і, в принципі, як, що робити, як вчителям себе поводити з дітьми, в яких є травма або щось ментально незрозуміло відбувається. А чому саме цю тему обрали? Ви вважаєте, є проблеми? Чому? Давайте так, спочатку я розповім. У мене випала можливість навчатися і проходити стажування в США, саме в Чикаго. І якраз там я познайомився з організацією ICOI, де я працював. І там ми познайомилися з тренеркою Джекі. І, на мою думку, Чикаго для мене було якраз таким схожим містом на Дніпро, в якому питання ментального здоров'я і роботи з психологічним станом дітей критичного стану саме в тих районах, де є критичний стан молоді, професійно-технічної освіти, може в школах, з яким потрібно працювати. Тому і в мене виникла ідея написати саме такий проєкт, щоб привести такого тренера і потім надати можливість вчителям пройти цей тренінг і завдяки цьому тренінгу надалі працювати з тими вчителями щодо розвитку їхніх можливостей, їхніх, так сказати, навичок. Так, я вважаю, що в Дніпрі нам потрібно піднімати цю тему, тому що на сьогоднішній день дітям потрібен діалог. А давайте ми запитаємо вашої колеги, чи бачить вона спільне щось. Будь ласка, чи побачили ви, коли відвідали наше місто, відвідали Україну, чи побачили ви які спільні проблеми щодо ментального здоров'я або психологічних проблем у молоді? Так, я побачила багато чого спільного, того, з чим стикаються діти в Україні і діти і молоді люди в США. Можете навести один, принаймні, приклад? Could you give at least one example of such commonality? Yes. So, like many young people in the US, як і в Україні, так і в США, молодь стикається і діти стикаються з конфліктами в родині, і також вони часто занепокоєні тим, що буде з ними в майбутньому, вони не знають, чим вони хотіли б зайнятися в майбутньому. Fearful about what their future holds. Not knowing what they want to do with their career or with their life. These are all things that I've seen both in the United States and here in Ukraine. А як ви можете допомогти з цією проблемою? One thing I do in my job is одна з речей, якими я займаюся в своїй роботі, це навчання дорослих тим, як вони можуть підтримувати таку молодь і як вони можуть для них створити те оточення, яким буде для них безпечним та підтримуючим. Однією з цілей моїх тренінгів, як в США, так і в Україні, є допомогти дорослим зрозуміти, наскільки цінним ресурсом і цінною підтримкою вони можуть бути для молоді, якщо в них є якісь свої конфлікти, вирішити ці конфлікти і надавати якомога на ефективність
активнішу допомогу молоді та дітям. І також я сподіваюся чомусь навчитися від своїх колег в Україні. Gain awareness and to also learn from them and learn how they are supporting young people in their lives. Тобто ваші тренінги тут відвідали дорослі, батьки, так? So we're actually doing a variety of trainings. Ми проводимо різні типи тренінгів тут, як для дорослих, так і для молоді. Наприклад, тренінги для молоді, які ми проводимо, є два типи тренінгів. Перший, ми допомагаємо їм зрозуміти власні проблеми і як можна їх вирішити. І другий тренінг, який ми будемо проводити, це тренінг з розвитку лідерських якостей. We also are going to be doing a training on leadership with some young people, and we are going to have them reflect on what it takes to become a good leader, what sort of skills and abilities are necessary, who are some leaders that they admire, and what can they do to be leaders in their community. А можете надати визначення, що таке взагалі психологічна травма і ментальне здоров'я? Yes, of course. Психологічна травма, основними її компонентами є якась негативна подія, яка сталася або один раз, або декілька разів. Те, з чим людина не може впоратися самостійно. І також ця подія або події, вони мають такий довготривалий ефект. І це відображається і в людському тілі, і в людській психіці, і в поведінці, і в думках. This is what we call psychological trauma. Питання до Сергія, а чи наші люди розуміють, що таке психологічна травма, що якщо вони мають таку, що вони її мають? Вони мають розуміння? Дуже специфічно. Тобто, якщо люди вже працювали в цій сфері, то вони розуміють. Для більшості, наприклад, тема ментального здоров'я, всі вважають, що це щось з disability, з інклюзією, з інвалідністю. Тому казати, що розуміють, ті, хто працюють, так, вони розуміють, і це потрібно робити. Тому така і була ідея, щоб трішки більш популяризувати і зробити цей діалог між громадськими організаціями, між вчителями в школах, в університетах, можливо, навіть започаткувати програму через Міністерство молоді та спорту, чи Міністерство соціальної політики, чи Міністерство освіти, тому що всі ці представники будуть на панельній дискусії у Києві, і це буде обговорюватись. Це ті люди, які в темі, як так ми кажемо. А як звичайна людина, у нас нема такої традиції ходити до психолога, так? Ну, в Україні, в Росії, взагалі, в нашій дійсності, не так це розвинено, як в США, наприклад. А як вони можуть зрозуміти, що це проблеми? Живуть люди і живуть. Якщо казати про деякі проблеми, про які казала саме Джекі, то це ті симптоми, які може побачити кожна людина. Це або недосип, або проблеми кожного дня з хворобами, або з тією ідеєю в тому, що ти не можеш структуризувати свій, можливо, робочий день, і це якось впливає, хтось впливає на це. Тобі потрібен діалог, ти завжди знаходишся у стресових ситуаціях, і з цього стресу ти не можеш вийти. І коли ти розумієш, що це є, то тобі перше, що потрібно, це поспілкуватися з кимось. І таким чином якраз вчителі в вищих навчальних закладах, в школах, вони повинні будувати цей місточок, щоб дитина могла прийти і поспілкуватися. Можливо, ця проблема є вдома, да? І вдома ти з батьками про це не поспілкуєшся, але ти можеш поспілкуватися зі своєю вчителькою чи з психологом в школі. Це завжди було, але на сьогоднішній день воно трішечки повинно видозмінитися, тому що, ну, на мою думку. Те, що я побачив в США, це те, коли вчитель не виходить як, знаєте, як людина, яка от навчить. От, ти повинен зробити так, як там я сказав. Вчитель в США, якраз у темі ментального здоров'я і травми, він та людина, який партнер, друг, який якимось чином є людиною, на яку можна розраховувати. Ну, так має бути, і в нас так і є. Так. Мені здається.
Так, але на сьогоднішній день не завжди. Угу. Питання до Джекі. Чи побачили ви різницю? В США люди частіше звертаються до психологів за психологічною допомогою, ніж у нас. Чи побачили ви таку відсутність, такої особливості у нас? Yes, I do think that it is more... Так, звичайно, я помітила таку тенденцію. В США люди набагато частіше звертаються до психологів, але все ж таки навіть у США є багато упередженості щодо психологічного здоров'я, психологічної травми і так далі. І саме тому, що в Україні у людей немає такої звички, для нас дуже важливо побудувати допомогти побудувати такі відносини у спільнотах, щоб люди могли отримувати допомогу від близьких людей в спільноті. А якими можуть бути наслідки психологічної травми, якщо вони вже є, як з ними боротись? I think that there's lots of different ways. Травма може мати різні наслідки. Це наслідки, які можна спостерігати в тілі, ментальному, психічному здоров'ї. Наприклад, це може бути постійне перезбудження або дуже така високий рівень пильності. Людина весь час почувається в небезпеці. Або людина набагато частіше хворіє. Також ми намагаємося донести до людей, що це нормально. Звертатися за допомогою. Також навчити людей, які надають таку допомогу, тому як створити безпечне середовище, в якому можна безпечне та передбачуване середовище для таких людей. І також пояснити людям з психологічною травмою, що їх реакції, їхні реакції на травму є абсолютно нормальними, і будь-яка людина може так реагувати на психологічну травму. Body and emotions. Так, зрозуміли. І давайте, часу вже в нас небагато, скільки триватиме цей проєкт і, можливо, якщо він ще триває, чи можливо взяти участь у ньому і як це зробити? Якщо казати про сам приїзд Джекі, то він триває вже один тиждень, тобто 5 днів, і в Дніпрі він закінчується завтра. Ми завтра ще будемо у Дніпропетровській області в селі Ковпаківка, будемо спілкуватися з саме сільською молоддю, з дітьми в селі. І далі ми переїжджаємо до Києва, і в Києві буде панельні дискусії. Якщо казати про тривалість цього саме програми, проєкту, то проєкт американського консульства, він був запланований на 2 неділі. Якщо казати про саме молодіжний центр «Освіторіум», де ми започаткували такі тренінги і будемо започатковувати і вкладати його в програму на 2019 рік, то саме в молодіжному центрі він буде проводитися 1-2 рази десь на місяць. І це буде програмою саме обласної ради, молодіжного центру, де ми хочемо залучати вчителів, соціальних працівників, також молодіжних працівників і дітей на лідерські курси. Ну от, якось так. Дякую. Ну що, на сьогодні все. Дякую за візит до студії. Дякуємо вам, що нас запросили. Thank you. Дякую.